Лікарня номер 4 у Дніпрі – один з трьох медичних закладів України, який отримав минулого року найбільше фінансування від НСЗУ. Заклад надає послуги за 17 напрямками, і Національна служба здоров'я менше ніж за рік йому виділили 340 мільйонів гривень. Завдяки цим грошам, кажуть у лікарні, змогли оновити обладнання, придбати необхідні медикаменти та удвічі підвищити зарплату персоналу. На сьогодні обновлені 5 операційних ламп, столи, освітлювальна техніка. Це лапароскопічні стойки для наших хірургів. На сьогодні це 10 хірургічних відділень. Переваги медичної реформи вже відчув і пацієнт Олександр Олексійович. Отримував допомогу у цьому медичному закладі і раніше, однак, згадує, потерпав від незручностей. Тепер радіє, усе змінилося. Коли мені привезли в 2004 році сюди, привезли мені в февралі місяці теж, ну, з тої сторони лежав, то в палаті, хоча дівчатки заклеїли, окна, все нормально, внутрі лежав сніг, прямо на подоконнике. Було холодно. Вже незабаром 4-та міська лікарня збільшиться, до неї приєднають 8-му. Остання славиться своїм потужним ЛОР-відділенням. Завдяки такому об'єднанню, запевняють, зможуть цього року законтрактувати в НСЗУ ще більше послуг. А це означає отримати від держави більше грошей для розвитку та осучаснення медзакладу. 8-я больниця має мощну лабораторну службу, службу по оказанню ЛОР-помощі пацієнтам. Це то, чим ми не могли би похвастатися на сьогоднішній день. Но они не имели всего того, что имеем мы. Мощной рентген-службы, мощной лабораторной базы, мощного функциональной диагностики. То есть второй вопрос, который принципиален. Человек, который поступает с ЛОР-проблематикой, да, будет осмотрен большинством смежных специалистов. Объединение нам даст не только большее финансирование, а также возможность, в первую очередь, больше оказать помощи пациентам качественно в чем? Это медикаментозное обеспечение, это расходные материалы, это обеспечение операционных, это обладнание, естественно, ну и заработная плата. Так об'єднати у Дніпрі планують не тільки 8-му та 4-ту лікарні. Потужні медичні осередки незабаром виникнуть також на базі лікарні швидкої допомоги, а також 6-ї і 16-ї. Базовим дитячим медзакладом стане 6-та лікарня. Її об'єднають з 5-ю. Так під час нещодавної сесії вирішили депутати Дніпра. Переконують, зиск від таких реорганізацій отримають і медзаклади, і пацієнти, які зможуть обстежуватися та лікуватися в одному місці. Юлія Демченко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».